Без великого вечірнього концерту, але з традиційними заходами. Святкування Дня міста розпочнеться 26 вересня о 9 годині спільною міжконфесійною молитвою за всіх, хто віддав життя за майбутнє України, за місто Хмельницький, за хмельничан. Паралельно із цим, за добрим звичаєм, містян вітатиме святковий тролейбус. Підготували організатори й нові родзинки. Новинкою стане ще один тролейбус мистецький, де буде розміщена фотовиставка, і який після Дня міста залишиться курсувати далі вулицями міста і дарувати таку мистецьку родзинку для усіх, хто в ньому буде проїжджати. Центральна частина міста буде прикрашена різноманітними тематичними фотозонами. Частково буде реалізований проєкт Агенції розвитку Хмельницького «Машина часу». Тож кожен містян зможе дізнатися історію рідного міста від першої писемної згадки і до сьогодення. У суботу на стадіоні Поділля відбудеться нагородження переможців конкурсу іміджевого відео про місто. У той самий час у 7 мікрорайонах розпочнуться міні-концерти. У всіх мікрорайонах, в яких є заклади культури, з 14-ї години відбудуться різноманітні локальні такі невеличкі заходи, це і виставки, це і міні-концертні програми, які, між іншим, так само будуть відбуватися і в центральній частині міста. 27 вересня святкування продовжиться. З 10-ї години змагатимуться веслувальники на байдарках та велосипедисти. О 12-й годині стартує арт-виставка «Будівлі мого міста». На завершення одразу на кількох локаціях відбудуться покази вистав. І театр Старицького, це і монотеатр «Кут», який буде працювати в мистецькому дворику, це і наш ляльковий театр, який працюватиме для дітей, ну і відповідно театр «Дзеркало» аматорський, наш міського будинку культури. Усі вистави почнуться одночасно о 18-й годині. Це також робиться для того, аби поціновувачі театрального мистецтва могли собі обрати і так само ми могли уникнути великого скупчення. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.